Аграрії святкують у неділю. Україна відзначатиме День працівників сільського господарства. З цієї нагоди до обласної філармонії запросили кращих працівників галузі з усієї Кіровоградщини. Вітали з професійним святом сільгосппрацівників концертом та нагородами. З рук керівників області кращі аграрії отримали грамоти та подяки. Відзначили винуватців свята і в Раді сільгосптоваровиробників. А від імені профільного міністра аграрів поздоровав керівник одного з департаментів МінАПК. Найсумлінніших працівників обирали як на приватних, так і на державних підприємствах. Всього нагородили 8 десятків робітників сільського господарства. Недаремно існує таке поняття, як продовольча безпека країни, продовольча безпека області. І ви відповідаєте за те, щоб у нас все гаразд було в цьому плані. Я хочу сказати, що аграрії Кіровоградщини із року в рік виконують це завдання, і 2015 рік є не виключенням. Відслідковую, щоб дане підприємство було достойне, і показники у того чи іншого підприємства, у того чи іншого комбайнера були дійсними, найкращими на рівні області.